Вітаю, мене звати Тетяна. І сьогодні я пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такі спортивні шкарпетки з п'яточкою бумеранг, з стрічковим миском, закритий мисок голкою, петля в петлю. І що саме в них цікаве, це ось такий зап'ятник. Давайте покажу вам з боку і з цього боку. В'язати ці шкарпетки будемо на 5 спицях від умовної резинки до миска. І зараз давайте почнемо з тих матеріалів та приладдя, яке нам знадобиться. По-перше, це звичайно шкарпеткова пряжа. В мене це ось така Нако Бохо, 400 метрів в 100 грамах і колір 87-724. Але, звичайно, ви можете взяти будь-яку пряжу, яка вам більше подобається, будь-який колір і також будь-якого виробника. Щодо приладдя, нам знадобиться 3 номери спиць. Це в ідеалі. В принципі, якщо у вас немає бажання змінювати розмір спиць, ви можете зв'язати їх одним розміром спиць. Але я б радила все ж таки взяти 3 розміри. Зараз поясню, для чого це робиться. По-перше, беремо розмір спиць номер 3. Вони можуть бути не обов'язково шкарпеткові саме цього розміру. Можуть бути як в мене на волосинні, тобто кругові спиці. Їх ми беремо для того, щоб зробити наборний край. Ось тут ми будемо набирати петлі, потім будемо в'язати зап'ятник і ось цю умовну резинку, так? І всередині воно там порожньо. Тобто це буде таке полотно, яке з'єднується ось тут. І якщо ми візьмемо спиці номер 3, то це буде набагато зручніше. Тобто набираємо край на самі великі спиці, які в нас будуть використовуватися при в'язанні цих шкарпеток, і тоді буде просто тут легше їх з'єднувати. Якщо ж у вас немає таких спиць, або ви не хочете заморочуватися з цим, то, звичайно, ви можете набрати на спиці 2,5, це будуть наші основні робочі спиці, основний робочий номер, і в'язати, в принципі, на них. Але раджу цей край набирати максимально вільно, щоб потім було легше шивати, тобто не затягуйте петельки в наборному краї. Далі, другий набір спиць, це вже будуть спиці трохи меншого розміру, 2,5. Це вже треба нам мати шкарпеткові спиці, тобто 5. Це буде наш основний розмір, яким ми будемо в'язати майже всю шкарпетку. І треба буде ще взяти в ідеалі розмір спиць номер 2. Це для вив'язування зап'ятка і цієї верхньої частини умовної резинки. Для чого це робиться? Для того, щоб шкарпетки краще прилягали до ноги. В принципі, якщо ви не хочете використовувати 3 номери спиць, будь ласка, візьміть один 2,5 і вам його вистачить. Просто ось ці рядки максимально гарно так підтягуйте петлі, щоб вони у вас були такі пружні, так? І трохи менші, ніж інші. А наборний ряд ось цей набирайте навпаки, максимально вільно, щоб було зручно потім з'єднувати. Так, що ще по цим шкарпеткам? П'яточка тут бумеранг, без клину підйому. Ну і, в принципі, більш тут нічого складного не буде. Всі шкарпетки в'яжуться лицевою гладдю без жодного малюнку. Ще забула сказати, я використаю маркер один для позначення початку ряду. Вам він не знадобиться, тому що ви будете по своєму в'язанні так розуміти, де початок ряду. Але якщо ви знаєте, що ви там десь можете загубитися в петлях, в якихось розрахунках, то, в принципі, за бажанням беріть маркери, але обов'язково їх не потрібно буде використовувати при в'язанні цих шкарпеток. Щодо розміру, я вам скажу свої розміри, свою кількість петель, які я набрала для цієї шкарпетки. В мене розмір ноги 38,5, це десь 25-24 см довжина шкарпетки, довжина стопи. Тож орієнтуватися можна на це. В щільність в'язання. В 1 см в мене 4 ряди та 3 петлі. Тобто орієнтуйтесь на цю щільність, коли будете порівнювати в сантиметрах шкарпетки, мої з своїми. Або ж беріть повністю свої розрахунки, це не складно, мені здається, зробити.
Так, водна частина в нас начебто все. Давайте почнемо в'язати. Я вже набрала на спиці номер 3, на оці з волосіння, набрала 61 петлю. 60 петель це в нас будуть робочі петлі, і одна петля мені була потрібна, щоб з'єднати в'язання в коло. Я вже після того, як набрала на ці спиці, перенесла свої петельки на спиці 2,5, розподілила їх порівну по 15 петель на кожну спицю, з'єднала в коло, і тепер давайте почнемо в'язати. Перший ряд ми в'яжемо спицями 2,5, просто лицевою гладдю по колу. Ось цей хвостик тут хай зараз залишається, ми його зараз прямо не будемо ховати в петлі, бо потім ми його сховаємо, коли будемо з'єднувати зап'яток і умовну резинку. Там буде таке гарне місце, де можна його буде сховати. Тож почнемо. В'яжемо по колу, як зазвичай, шкарпетки, але не резинкою, а просто лицевою гладдю. На спицях 2,5. Таким чином ми будемо в'язати 4 ряди. Взагалі умовна резинка в нас буде складати 8 рядів, 4 з них ми пров'яжемо спицями 2,5, а 4 ми пров'яжемо двічкою, щоб вони краще сиділи в нас на ніжках. Я пров'язала 4 ряди спицями 2,5. Ось в мене тут цей хвостик, це початок ряду. І тепер треба переходити на менші спиці, на двієчку. Переходимо на двієчку, теж в'яжемо лицевою гладдю по колу і в'яжемо теж 4 ряди. Я пров'язала 4 ряди по колу лицевою гладдю спицями номер 2. І тепер будемо вив'язувати зап'яток. Для початку я позначу ось тут початок ряду, бачите, ось тут ниточка, початок ряду. Я позначу маркером, щоб вам було легше орієнтуватися, де саме ми зараз знаходимося. Щодо зап'ятку. Дивіться, в'язати ми будемо його на 4-й і першій спицях, але будемо в'язати не від початку до кінця спиці, а не доходячи 3 петлі до кінця спиці. Тобто ось тут, ось так, в мене серединка ось цієї частини. Я зап'яток роблю трохи менший за половину шкарпетки, для того, щоб він не заходив на кісточку на нозі, бо так незручно. А також сам зап'яток і ось цю умовну резинку, я в'яжу умовну резинку 8 рядів, ви можете це, звичайно, змінити. Тобто я зв'язала 4 ряди спицями 2,5, 4 ряди двічкою. Ви можете зробити її нижчою, зв'язати меншу кількість рядів, або навпаки вищою, тобто більшу кількість рядів зв'язати. Але приблизно розділяйте, якщо у вас буде кілька номерів спиць, приблизно діліть її навпіл і починайте з більшого номеру спиць 2,5 і переходьте на двічку. Так, зараз ми пров'язали з вами всі ці 8 рядів і будемо в'язати сам зап'яток. Давайте подивимося, як це робити. Ось наше в'язання, початок ряду. Це в нас перша спиця, це 4-та. На них і будемо в'язати. Зап'яток в'яжемо спицями номер 2. Починаємо в'язати лицевою гладдю і в'яжемо першу спицю, не дов'язуючи 3 петлі до кінця спиці лицевою гладдю. Ось, дивіться, на спиці залишилося ще 3 петлі, ми їх не пров'язуємо. Зараз будемо в'язати поворотними рядами. Тож, розвертаємо в'язання до нас виворітним боком. І дивіться, що ми робимо. Нам треба зробити ось цієї петельки подвійну петлю. Для цього ми спочатку просто переносимо, не пров'язуючи її на праву спицю, а далі нашу робочу нитку заводимо ось так поверх спиці за спицю. Давайте трохи ближче.
Ось у нас тут робоча нитка. Ми пересняли петельку, робоча нитка, ми її за спицю і ось так перетягаємо петлю. І бачите, в нас вона подвоюється. Тут є такий нюанс, що треба гарненько її зараз підтягти, цю ниточку, щоб далі не було дірочок у полотні. Тобто перекинули, гарненько підтягнули ниточку і далі в'яжемо. Це в нас виворітний ряд, ми в'яжемо виворітними петлями. Зараз це в нас перша спиця, і ми її повністю пров'язуємо виворітними петлями. Дов'язуємо до маркеру. Ось перша спиця. Тут у нас маркер початок ряду. І в нас тут четверта спиця. Переходимо в'язати на неї, теж починаємо в'язати виворітними петлями до кінця спиці, не дов'язуючи 3 петлі. І зупиняємось. Дивіться, в нас залишилось 3 петлі до кінця спиці. Ми їх не пров'язуємо, а знов розвертаємо в'язання на лице. І знов нам треба подвоїти петельку. Для цього ми знімаємо її не пров'язаною на праву спицю. Тепер у нас робоча нитка зараз за в'язанням, а нам треба подвоїти цю петельку. Для цього ми її через спицю перекидаємо наперед і тягнемо, щоб подвоїти петлю. Бачите, вона стала подвійною. Все. Далі в'яжемо лицьовими, теж гарненько підтягли цю ниточку, щоб не було дірочок. І в'яжемо в зворотньому напрямку до маркеру лицьовими петлями. Це наш був перший ряд за п'ятка. І ми зробили в цьому ряді вже по одній петлі з кожного боку подвоєній. Таких подвоєних петель з кожного боку нам треба зробити по 4. Давайте ще по одній петельці зробимо разом. Це в нас другий ряд за п'ятка. В'яжемо першу спицю лицьовими. Тепер нам треба дов'язати до тієї подвоєної петлі. Ви її не пропустите, бо її добре буде зараз видно. Одну хвилинку. Ось, дивіться. В нас перші 3 ті були не пров'язані, а ось ця подвоєна петля. Бачите, вона відрізняється від інших, її гарно видно. Дов'язали до цієї петлі, петлю не пров'язуємо, а розвертаємо в'язання. Розвернули. І нам знов треба подвоїти петельку. Ми знімаємо її на праву спицю і нитку заводимо так через спицю. Гарненько підтягуємо цю нитку, щоб не було дірочки. І продовжуємо в'язати за малюнком. У нас це виворітний ряд, тобто ми в'яжемо виворітними. В'яжемо в бік маркеру, до початку ряду. Дов'язали до маркеру, у нас починається наступна спиця. Ми переходимо на неї, теж в'яжемо за малюнком, тобто виворітними петлями. В'яжемо знов до подвоєної петельки. Ось, дивіться. Перші 3 петлі, які ми спочатку не дов'язали, а ось ця подвоєна петелька. Зараз, щоб вам її було добре видно. Ось так вона виглядає. Дов'язали до неї, її не пров'язуємо, розвертаємо в'язання на лицьовий бік і робимо подвоєну петельку. Перезнімаємо її на праву спицю і ниточку тягнемо на себе, подвоюючи петлю. Все, і далі в'яжемо лицевими петлями до маркеру, тобто до початку ряду. І зараз у нас вже виходить по 2 подвоєні петлі з кожного боку.
Я для того зап'ятку, який вам показувала, роблю по 4 таких петлі з кожного боку. Тобто ще 2 петлі нам потрібно зробити праворуч і 2 петлі ліворуч. Давайте ось подивимось. Це 3 петлі, які ми з вами не дов'язали. Далі одна подвоєна, друга подвоєна петелька. Ну і далі вже йдуть лицеві. З цього боку те саме. 3 петлі, які ми з вами не дов'язали до кінця спиці. Далі ось тут 2 подвоєні петлі. Зробіть, будь ласка, самостійно таким же чином ще по 2 подвоєні петлі з кожного боку. Я пров'язала по 4 подвоєні петлі з кожного боку. Ось дивіться, 1, 2, 3, 4, праворуч від початку ряду. І з цього боку те саме 4 петлі. І тепер дов'язуємо, після того, як зробили цю останню подвоєну петлю праворуч, дов'язуємо до початку ряду за малюнком, тобто лицевими петлями. І зараз важливо порахувати кількість петель, яка в нас від початку ряду до подвоєних петель. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі вже починаються подвоєні петлі. Це на одній спиці, і на іншій повинна бути така сама кількість петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І починаються подвоєні петлі. Цю цифру, будь ласка, перерахуйте в себе і запам'ятайте її або запишіть. Вона нам знадобиться через один ряд. А тепер цей ряд нам треба буде пров'язати по колу. І хочу звернути вашу увагу, тут є один такий маленький нюанс. Ми, коли будемо пров'язувати цей ряд, в нас будуть пров'язуватися оці подвоєні петлі. І для того, щоб вони потім виглядали охайно, без дірочок і рівненько, треба дотримуватися правила. Коли ви дивитесь на своє в'язання на лицьовий бік, від початку ряду петлі подвоєні, які в нас ліворуч, вони будуть пров'язуватися за передні дужки, а ті подвоєні петлі, які в нас праворуч від початку ряду, будуть пров'язуватися за задні дужки. Таким чином вони будуть охайні без дірочок. Давайте це разом зробимо. Починаємо в'язати ряд по колу. Спочатку в нас йдуть лицеві петлі. Ми зараз порахували їх 8 петель. Тут у нас починаються подвоєні петлі. Так, пішов від нас фокус, повернувся. Подвоєні петлі. Ці подвоєні петлі, вони у нас ліворуч від початку ряду. Коли ми дивимося на лицьовий бік в'язання, то ми їх будемо пров'язувати за передні дужки. Підхоплюємо обидві дужки. Це теж треба робити уважно, щоб не загубити дужку. І пров'язуємо лицьовою. Одна подвоєна петля, друга, третя і четверта. Всі пров'язуємо за передні дужки. Дивимось, у нас петельки, подивіться, всі рівненькі, без дірочок. Далі пров'язуємо оці 3 лицеві, які ми відступали від початку спиці. І пров'язуємо наступні 2 спиці просто лицевими. По колу в'яжемо. Одна спиця і друга.
Дов'язали до 4-ї спиці, і на 4-й спиці в'яжемо наступним чином. Перші в нас 3 петлі просто лицеві, далі починаються подвоєні петлі. І ми будемо пров'язувати так, як вони від початку ряду праворуч, за задні дужки. Підхоплюємо обидві задні дужки і пров'язуємо. Одна, друга подвоєна петля, третя, і четверта. І дов'язуємо лицевими останні 8 петель до початку ряду. Все, дов'язали. Зараз знов повертаємось до в'язання поворотними рядами. Ті 8 петель, що ми з вами запам'ятовували, зараз нам знадобляться. Від початку ряду в'яжемо лицевими якраз ті 8 петель, що ми з вами порахували. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розвертаємо в'язання і робимо подвоєну петлю. Перезнімаємо петлю на праву спицю і від себе, зараз фокус, і від себе затягаємо гарненьку ниточку. Далі в'яжемо до початку ряду виворітними петлями. Дов'язали до початку ряду. І тепер від початку ряду знов ці 8 петель, які ми з вами запам'ятовували, в'яжемо, але тепер виворітні. Так, у нас за малюнком йдуть виворітні петлі, тож ми ці 8 петель пров'язуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пров'язали, розвернули в'язання. Робимо подвійну петлю. Перезнімаємо на праву спицю і затягуємо ниточку на себе. Гарненько підтягнули і в'яжемо до початку ряду лицевими петлями. Це ми з вами зробили по одній петлі з кожного боку подвоєній. Так? Дов'язали до початку ряду. Далі нам вже не треба запам'ятовувати і відраховувати кількість петель, бо в нас тут вже буде подвоєна, яку ми тільки що зробили, і ми її побачимо. Тож в'яжемо до неї просто лицевими петлями. Ось наша подвоєна петелька. Ми до неї дов'язали. Тепер її пров'язуємо. Пров'язуємо її так, як вона в нас ліворуч, за передні дужки. Підхоплюємо обидві передні дужки і пров'язуємо. І наступну петельку пров'язуємо просто лицевою. Розвертаємо в'язання. З першої петельки робимо подвоєну, ниточку затягуємо назад. Далі до початку ряду в'яжемо виворітними петлями. Від початку ряду до нашої подвоєної петлі в'яжемо виворітними петлями. Ось вона, наша подвоєна петелька. І ми пров'язуємо її за задні стіночки. Пров'язали. І ще одну наступну петельку пров'язуємо виворітною. Розвернули в'язання. Робимо знов подвоєну петлю. Знімаємо петлю на праву спицю, на себе затягуємо і в'яжемо до початку ряду лицевими петлями за малюнком. Дов'язали до початку ряду,
І тепер від початку ряду до подвоєної петлі в'яжемо лицьовими. Ось наша подвоєна петля. Ми її пров'язуємо за передні дужки і пров'язуємо ще одну наступну петлю просто лицьовою. Розвертаємо наше в'язання. Знімаємо першу петлю, робимо з неї подвоєну, затягуючи нитку назад, і в'яжемо виворітними петлями до початку ряду. Тепер від початку ряду в'яжемо до подвоєної петлі теж виворітними петлями. Ось наша подвоєна петля, і ми пров'язуємо її за задні дужки. І в'яжемо ще одну наступну петлю виворітною. Розвертаємо в'язання. Розвернули в'язання, знов робимо подвоєну петлю. Перезнімаємо на праву спицю петлю і затягуємо її на себе. Далі в'яжемо лицьовими. Від початку ряду в'яжемо знов лицьовими до нашої подвоєної петлі. Нашу подвоєну петлю ми пров'язуємо за передні дужки і в'яжемо ще одну лицьовою. Розвертаємо наше в'язання, знов робимо подвоєну петлю, перезнімаємо її на праву спицю і затягуємо від себе. І виворітними петлями в'яжемо до початку ряду. І від початку ряду до подвоєної нашої петлі знов зв'яжемо виворітними петлями. Ось, дов'язали до подвоєної петлі, за задні дужки її пров'язуємо. І ще одну за нею в'яжемо виворітною. Дивіться, робимо таку операцію ще один раз. Перезнімаємо петлю на праву спицю, на себе ниточку затягуємо, робимо подвоєну петлю і в'яжемо до початку ряду. Тепер від початку ряду до подвоєної петлі в'яжемо лицьовими. Подвоєну петлю пров'язуємо за передні дужки і наступну з неї просто лицьовою. Дивіться, в нас залишилися ось ці 3 петлі, які ми відступали від початку ряду. Оце в нас вже закінчується створення подвоєних петель. Давайте зробимо ось тут останню петлю подвоєну. Для цього перезнімаємо на праву спицю, затягуємо від себе
В'яжемо далі виворітними до наступної подвоєної петлі, так? Ну, спочатку до початку ряду, а далі вже до подвоєної петлі. Так, ось наш початок ряду. І в'яжемо далі до подвоєної петлі з іншого боку. Так, ось вона, ця подвоєна петля. Ми її пров'язуємо за задні дужки. Пров'язали ще одну петлю виворітною, дивимось. Залишилось 3 петлі, які ми відступали від початку спиці. Все, з цього боку теж все вже пров'язано. Тепер розвертаємось, робимо останню подвійну петлю з цього боку, на себе стягаємо гарненько ниточку. І тепер нам треба пров'язати останній ряд за п'ятка, і він буде пров'язаний по колу. Для того, щоб оці подвоєні петлі останні, оцю і з того боку пров'язати однією лицьовою. Давайте в'язати. Дов'язуємо вже цей ряд до початку наступного. Далі від початку ряду в'яжемо і звертаємо увагу, що в нас тут ще буде ще одна подвоєна петля, яку треба правильно пров'язати, так як вона від початку ряду ліворуч, то ми будемо пров'язувати її за передні дужки. Ось ця петля. Пров'язуємо її за передні дужки. Пров'язали і в'яжемо ось ці 3 останні петельки до кінця спиці. Все, цю спицю пров'язали. Ось дивіться, завдяки тому, що ми в'язали правильно петлі за передні дужки, тут дивіться, які вона рівненькі, немає ніяких дірочок, все гарно вийшло. Так, в'яжемо цей ряд по колу, тому переходимо на другу спицю і просто пров'язуємо її повністю лицьовими. Пров'язали другу спицю, тепер третя, теж просто лицьовими петлями. І остання четверта спиця в цьому ряду. Перші 3 петлі в нас просто пров'язуються лицьовими, далі йде подвоєна петелька. Ми її пров'язуємо за задні стіночки. І далі до початку ряду вже дов'язуємо лицьовими петлями. Це ми закінчили в'язати наш зап'яток. Тепер нам треба дов'язати нашу манжету, нашу умовну резинку, і скласти вдвічі це полотно і зв'язати. Так, тобто в нас буде виходити ось така конструкція. Це наш зап'яток. І бачите, з одного боку в нас манжета пров'язана, з іншого ні. Тож, наступні 4 ряди в'яжемо по колу спицями двійками. Пров'язали 4 ряди спицями 2 мм. І тепер переходимо на в'язання на спиці 2,5 мм і також в'яжемо 4 ряди. Пров'язали ще 4 ряди спицями 2,5, і в принципі наш зап'яток та манжета готові. Тепер нам треба їх скласти вдвоє, так, ось так от.
Він трохи завертається. А виворітною стороною до виворітної сторони і зв'язати. Як ми будемо це робити? Саме для цього моменту ми набирали наш наборний ряд на спиці трійку, щоб тепер нам трохи легше було. Нам треба підняти петлі нашого наборного ряду і потім об'єднати їх з цими петлями, які в нас на спицях. Як ми будемо це робити? Ось дивіться. В принципі, нічого складного. Беремо наш наборний ряд. Не знаю, чи буде вам гарно видно. І ось тут в нас є по краю йде така косичка. І нам треба підхопити по одній петлі, верніше не по одній петлі, а по одній дужці з цієї косички. А коли будете підхоплювати, по-перше, перевірте, щоб це був початок ряду, тобто, щоб коли ви будете потім зв'язувати докупи, у вас був початок ряду до початку ряду, щоб не змістилися петлі і не було так криво. Це перше. І друге, коли піднімаєте, перераховуйте петлі. Тобто одна петля, так, от ви почали надягати. Зараз тут подивлюся, де в мене тут перша. Перша дужка, так, ось вона. Одна. Друга. Дуже зручно, гаразд. Третя. І так рахуємо. Четверта. Щоб у вас на спицях була достатня кількість петель, щоб ви ніде ніяку дужечку не пропустили. Тобто піднімаєте ось цей набірний край на 4 спиці по 15 петель, так як і тут у нас 4 спиці по 15 петель. І обов'язково перевірте, щоб ви починали від початку ряду, щоб не змістилися петлі. Набирайте повністю всі петлі і потім з вами побачимось. Я об'єднала по колу повністю всі петлі. Вийшла ось така манжета разом з зап'ятком. Так, все охайненько. Якщо ось тут правильно пров'язували ці петельки подвоєні за задню та за передню дужки, як я казала, якщо гарно підтягали ниточку, то тут не буде ніяких дірочок, все буде охайно. Так? Сподіваюсь, вам це теж все вдалося. Ви теж об'єднали два боки манжети. І тепер будемо в'язати далі. Я зараз перекріплю цей маркер, щоб його було видно вам. Щоб було видно, де в нас початок ряду. Також ми вже можемо відкласти спиці номер 3 і номер 2, вони нам не знадобляться. Всі останні частини шкарпетки ми будемо в'язати на спицях 2,5. Тепер, перед тим, як в'язати п'ятку, я раджу вив'язати 5 рядів, ну, можете не 5, можете 3 чи 7, це як вам вже більше хочеться, просто лицевою гладдю, ось тут. Тоді буде зручніше носити шкарпетку, бо якщо одразу пров'язувати п'ятку, мені здається, вона буде трохи занизька і буде зіскользувати з ноги. Тож, зараз спицями 2,5, просто по колу пров'язуємо лицевою гладдю 5 рядів, ну або на ваш вибір 3 або 7. Я підняла всі петлі наборного краю на спиці, перерахувала, впевнилася, що на кожній спиці по 15 петель. І тепер треба нам скласти наше в'язання докупи, тобто один водний. Ось так. Тут зараз може не дуже зручно, але так треба. Бачите, щоб воно ось так було, як кишенька. Так, всі спиці ховаємо туди всередину. Друга спиця. Третя. Обережно, щоб не зіскочили петлі. Четверта. Все. Ось так ми склали. Так, тут у нас кінчик. Кінчик зараз теж будемо ховати всю кишеню, яка в нас вийшла. Ось так. Дивіться, ось тут у нас маркер початку ряду. Він у нас там всерединці. І тепер починаємо з'єднувати. Ось у нас ця ниточка.
якою ми будемо з'єднувати. Беремо 2 спиці, ось, які в нас йдуть паралельно. Зараз я сюди ниточку виведу і приберу ось цю спицю, щоб вона не заважала. Отак. Спочатку тут не дуже зручно, бо ці інші спиці заважають, але далі буде краще. Ось так. І в нас також, я казала, що тут буде кончик оцей, куди спрятати, сховати. Оце зараз його кладемо в цю кишеню. Так, це ось цей короткий кончик. Ми його сюди в кишеню кладемо, можна трохи його обрізати, можна залишити довгим. І все, сховали. Зараз ми з'єднаємо два боки ці, і той кончик буде в нас всередині. Він нам не буде далі заважати, не треба буде їм окремо займатися. Як ми з'єднуємо? Беремо петельку, підхоплюємо з однієї спиці і з іншої, та що подалі. І пров'язуємо лицевою. Потім обидві петельки знімаємо. Ну, тобто методом 3 спиць, хто вже так робив, той знає, так? Одну петельку підхопили з передньої спиці, з задньої спиці підхопили петельку і пров'язали їх однією лицевою. І, звісно ж, зняли зі спиць. Ось так. Таким чином нам треба об'єднати повністю по колу все наше в'язання. І перейдемо вже до в'язання основної частини шкарпетки, а зап'яток і манжета буде вже зв'язано. Ось дивіться. Бачите, поєднуємо. Давайте ще кілька петель разом. З однієї спиці підхоплюємо петлю, з передньої, далі з задньої. І лицевою петелькою їх обидві пров'язуємо і знімаємо зі спиці. З передньої спиці, з задньої пров'язуємо однією лицевою і знімаємо зі спиць. Ось таким чином, будь ласка, з'єднайте по колу, дійдіть до початку ряду і зустрінемось з вами. Пров'язали 5 рядів лицевою гладдю після того, як закінчили в'язати манжету. І тепер будемо в'язати п'яточку. П'яточку, зверніть увагу, ми в'яжемо на тих самих спицях, що в'язали за п'яток, щоб вона у вас не була десь збоку або попереду. В мене це 4-та і 1-ша спиця. І ми починаємо. Ось початок ряду, 1-ша спиця. Пров'язуємо петлі лицевими всю 1-шу спицю. Пров'язали. Розвернули в'язання, ми будемо в'язати п'яточку поворотними рядами. І тепер робимо так само, як робили, коли в'язали за п'яток. Робимо подвоєну петлю. Перезнімаємо цю петлю на праву спицю. І так як це виворітний ряд, ми затягуємо ниточку від себе, роблячи подвоєну петлю. Зробили цю петлю і в'яжемо далі виворітними петлями до кінця цієї спиці. Дов'язали до кінця спиці, переходимо на наступну і робимо те саме. В'яжемо виворітними петлями до кінця спиці. Розвертаємо в'язання і робимо подвоєну петлю. Перезнімаємо петлю на праву спицю. І так як це лицевий ряд, то затягуємо ниточку на себе. Все. Зробили подвоєну петлю. І далі в'яжемо в лицевому ряді лицевими петлями до початку ряду. В мене тут стоїть маркер, тобто ви побачите, де це початок ряду. Тепер у нас виникає питання, скільки рядів таким чином в'язати. Так як п'яточку ми в'яжемо на 2 спицях,
Петлі в нас на всіх спицях розподілені порівну, по 15 петель на кожній спиці. П'яточка в нас виходить на 30 петлях. Відповідно, я ділю цю кількість на 3. 10 петель – це один бік п'яточки, 10 петель – це центральна частина п'яточки, і 10 петель – інший бік п'яточки. Тому ми в'яжемо ось такими рядами з подвоєними петлями доти, доки в нас не залишиться 10 петель на цих двох спицях. Давайте ще ряд зв'яжемо разом з вами. Це ми пров'язали перший ряд, і в нас вже по одній подвоєній петлі з кожного боку від центру ряду, так? Від початку, вірніше. Від початку ряду, від центру п'яточки. В'яжемо лицьовими петлями до нашої подвоєної петлі. Так само, як ми в'язали за п'яток. Дов'язали до подвоєної петлі. Подвоєну петлю ми не пров'язуємо, розвертаємо в'язання і робимо подвоєну петлю. Перезнімаємо петлю на праву спицю, від себе затягуємо ниточку, роблячи подвоєну петлю, і в'яжемо виворітними петлями. Нагадаю ще раз, що треба цю ниточку гарненько підтягувати, бо будуть дірочки. Нічого страшного, в мене іноді залишаються дірочки, але якщо вам вони не подобаються, хочете більш охайний результат, тоді, будь ласка, підтягуйте гарненько цю ниточку. Ось, дов'язали виворітними до кінця спиці, переходимо на іншу спицю і робимо те саме. В'яжемо виворітними до подвоєної петлі. Дов'язали, подвоєну петлю не пров'язуємо, розвертаємо в'язання, першу петлю подвоюємо, знімаємо її на праву спицю і тягнемо ниточку на себе. Гарненько. Підтягуємо і в'яжемо до початку ряду лицьовими петлями. Таким чином ми вже пров'язали 2 ряди п'яточки і зробили по 2 подвоєні петлі з кожного боку. Далі, будь ласка, самостійно в'яжіть таким чином, поки у вас не залишиться на цих двох спицях 10 петель, тобто 5 з цього боку на цій спиці і 5 ось тут. Я зроблю те ж саме і зустрінемось, коли будемо вже в'язати зворотню частину п'яточки. Я пров'язала вже всю цю першу частину п'яточки. Що в мене вийшло? Вийшло, починаючи з правого боку, 10 петель подвоєних на цій спиці, на четвертій, так? Далі 1, 2, 3, 4, 5 петель не пров'язаних, тобто пров'язаних, але не подвоєних, так? Тут те ж саме 1, 2, 3, 4, 5 просто пров'язаних петель і далі 10 подвоєних. Тобто ми зробили 2 боки п'яточки з подвоєних петель, і середня частина, 10 петель, в нас залишились неподвоєними петлями, по 5 петель на кожній спиці. Дов'язали ось до початку ряду. І тепер будемо в'язати другу частину п'яточки. Тобто ми її максимально звузили, тепер будемо розширювати. Але перед цим нам треба буде зв'язати один ряд по колу. І коли ми будемо це робити, знову будемо пров'язувати ці подвоєні петлі, тут теж зверніть увагу, щоб правильно їх пров'язати. Давайте це зробимо разом. В'яжемо перші 5 петель з першої спиці просто лицьовими. 3, 4, 5. Тут у нас починаються подвоєні петлі. Вони в нас ліворуч від початку ряду. Відповідно, будемо пров'язувати їх за передні дужки. Підхоплюємо 2 передні дужки і пров'язуємо однією лицьовою. І далі повторюємо усі 10 петель подвоєні. Ми підхоплюємо за передні дужки і пров'язуємо лицьовими. Так, зараз фокус.
Робимо це до кінця цієї спиці. Це в нас, нагадаю, перша спиця. Ось 9 подвоєна петля і 10. Пров'язали всі запередні дужки однією лицьовою. Далі пров'язуємо другу і третю спиці просто лицьовими. Друга спиця і третя. Четверта спиця в нас починається одразу з подвоєних петель. Ці петлі в нас знаходяться праворуч від початку ряду, тому ми пров'язуємо їх за задні дужки. Ось тут може бути величенька така дірочка, тому тут гарно, коли зараз будете першу подвоєну петлю пров'язувати, гарно підтягайте ниточку. Беремо за задні дужки і пров'язуємо лицевою, і гарненько підтягаємо ниточку. Всі інші 9 петельок подвоєних теж пров'язуємо за задні дужки. Тоді петельки в нас будуть лежати рівненько. Гарненько тут підтягуємо також ниточку, щоб не було дірочок. Пров'язали всі подвоєні петлі четвертої спиці, і в нас залишилося 5 петель не подвоєних. До кінця ряду ми їх просто пров'язуємо лицьовими. Все, тепер будемо в'язати другу частину п'яточки, розширювати її. Як ми будемо це робити? Пров'язуємо лицьовими перші 5 петель. А шоста петля в нас була подвоєна. Ми тільки що її так пров'язали однією лицьовою. І ось цю шосту петлю ми зараз теж пров'яжемо. 6 петель. Розвертаємо в'язання і знов робимо подвоєні петлі. Знімаємо першу петлю на праву спицю, ниточку затягаємо назад, за спицю і в'яжемо виворітними до початку ряду. Переходимо на наступну спицю. Тут робимо те ж саме. Перші 5 петель плюс 1 пров'язуємо виворітними петлями. 3, 4, 5, шоста петля, пров'язали, розвернули. Першу петельку теж подвоюємо. Знімаємо її на праву спицю і перетягуємо ниточку наперед на себе. В'яжемо до початку ряду. Це був перший ряд. Далі другий ряд. В'яжемо до подвоєної петлі лицьовими. У нас вже з другого ряду буде добре видно подвоєні петлі. Цю подвоєну петлю ми пров'язуємо за передні дужки. І в'яжемо ще одну петельку лицьовою. Тут теж дуже гарно треба підтягувати ниточку, щоб не було дірочок. Пров'язали, розвернули. Розвернули, робимо подвоєну петлю. Перезнімаємо і від себе затягуємо. В'яжемо виворітними до подвоєної петлі. Ось наша подвоєна петля.
В'яжемо її однією виворітною за задні дужки. Тут будьте уважні, підхопити треба обидві дужки. Пров'язуємо її і пров'язуємо ще одну виворітною. Все, розвертаємо в'язання. І таким чином нам треба в'язати, поки ми не дістанемо з кінця цієї спиці і ось цієї, тобто поки ми повністю не пров'яжемо всю п'яточку. Давайте ще один рядок зв'яжемо разом. Переносимо першу петлю на праву спицю. Далі робимо з неї подвоєну петлю і в'яжемо лицьовими до подвоєної петлі з іншого боку. Ось подвоєна петля. Її пров'язуємо за передні дужки. І в'яжемо ще одну петельку лицьовою. Розвертаємо, робимо подвоєну петлю, в'яжемо до наступної подвоєної петлі з іншого боку. Дов'язали до подвоєної петлі, її в'яжемо за задні дужки виворітною, бо це виворітний бік в нас. І ще одну виворітну. Знов розвернули в'язання, з першої петлі зробили подвоєну і в'яжемо до початку ряду. Це був другий ряд другої половинки п'яточки. Таким чином, тепер самостійно ви і я в'яжемо, поки в нас не закінчаться петлі на цих двох спицях, на яких ми в'яжемо п'яточку. І потім зустрінемося, і я розповім, що в'язати далі. Я дов'язала другу частину п'яточки, і давайте подивимося, що я маю зараз на спицях. Ось що тут є. Це дві спиці, на яких я в'яжу п'яточку. Всі петлі, окрім ось цих крайних, ось цієї однієї петлі і ось цієї, в мене просто лицьовий, а оці крайні петлі в мене подвоєні. І зараз нам треба буде зв'язати фінальний ряд, щоб пров'язати ось ці подвоєні петлі. Давайте зробимо це разом. Починаємо на першій спиці з початку ряду, в'яжемо всі петлі лицьовими. Так, доходимо до останньої петлі, яка в нас подвоєна. Ось вона. Так як це ліворуч від початку ряду, ми пров'язуємо за передні дужки. Тут максимально підтягуємо ниточку і в'яжемо другу спицю. Друга спиця в нас просто лицьовими петлями вся в'яжеться. Третя спиця так само, просто лицьовими петлями. Четверта спиця в нас починається з подвоєної петлі. Ми пров'язуємо її
так як вона в нас праворуч від початку ряду, за задні дужки. Підхоплюємо обидві дужки подвоєної петлі і пров'язуємо лицьовою. І все, всі інші петлі вже до кінця ряду ми в'яжемо лицьовими. І це був фінальний ряд п'яточки, тобто вона вже в нас готова. Далі будемо в'язати основну частину шкарпетки просто лицьовими по колу. Зараз покажу на прикладі відв'язаної шкарпетки. Так, ось що в нас вже вийшло. Ось так це виглядає. П'яточка пров'язана, далі в'яжемо по колу. На мій розмір в мене 38,5 десь приблизно. Зараз замірю, скільки це буде в сантиметрах. Так, ось шкарпетка. Ну, тобто я мірю вже не по носі, а по самій шкарпетці. Ось дивіться, якщо від зап'ятка, ось тут, від крайньої точки до цієї крайньої, це 25,5 см. Так? А якщо, наприклад, давайте будемо міряти ось від початку п'яточки, так, від цієї от верхньої точки п'яточки. Ось вона. До початку вив'язування миска, наш тут буде стрічковий мисок, в мене виходить 15 см. Звичайно, ви можете в'язати, вірніше, не те, що можете, а необхідно, щоб ви в'язали саме вашу довжину шкарпетки, яка вам підходить. В'яжете просто лицьовими по колу. І ось тут, де в нас почнеться вив'язування миска, я до вас повернуся і розкажу детально, як будемо це робити. Мисок в нас буде симетричний, тобто будуть убавки однаково з обох боків, і закривати будемо по центру голочкою, петля в петлю. Це абсолютно не складно. Все, в'яжіть зараз по колу вашу шкарпетку і зустрінемось, коли будемо в'язати мисок. Ну що ж, дівчата, дов'язали ми нашу шкарпетку до миска. В мене це вийшло 56 рядів. Давайте подивимося, скільки це в сантиметрах. Так, от від цієї точечки п'ятки до миска в мене 14,5, десь 15 сантиметрів. Я заміряла ось в цих шкарпетках, в цій шкарпетці, вірніше, що вже пройшла ВТО, то тут вийшло 15 см, оця довжина. І тепер будемо в'язати наш мисок. Щодо миска. Він у нас стрічковий. Закривати будемо його симетрично. Він у нас буде однаковий з обох боків, оцей уклон. Робити убавки будемо 2 ряди поспіль робимо убавки, 1 ряд пропускаємо убавки, тобто в'яжемо без убавок. І закриємо його голочкою. Убавки будемо робити з двох боків. У нас буде йти з двох боків ось така стрічка з двох петель лицьових. І до неї будемо робити скорочення петель, так, убавки. З цього боку в нас будуть йти убавки по напрямку цієї стрічки з нахилом ліворуч, а з цього будуть боку йти убавки з нахилом праворуч. Тут так само. Всі убавки будемо робити з нахилом до ось цих двох лицьових спиць, які в нас роблять саме цю стрічку. Перед тим, як починати в'язати мисок, перевірте, будь ласка, щоб у вас петлі були розподілені рівномірно по спицях, по 15 штук, якщо ви набирали 60, як і я. Далі перевірте, щоб ви в'язали мисок симетрично п'яточці, так? Тобто, щоб убавки у вас були ось тут, з цього боку і з цього. І давайте будемо починати його в'язати. Зупинилися ми на початку ряду. Я зараз маркер перечіплю з п'ятки на мисок, щоб вам було зрозуміліше. Ось у нас початок ряду. Починаємо в'язати перший ряд миска. В'яжемо першу спицю лицьовими петлями і не дов'язуємо до кінця спиці 3 петлі. Одна петля в нас піде в стрічку і 2 петлі ми будемо скорочувати.
Ось у нас залишається на спиці 3 петлі. Оці 2 петлі ми будемо скорочувати, а ось ця петля піде в стрічку. А нам треба пров'язати ці 2 петлі з нахилом ліворуч, тобто до стрічки. Що ми для цього робимо? Ми знімаємо ці 2 петельки. Не ту петельку я зняла, вибачте, зіскочила. Перевдягаємо їх іншим боком і пров'язуємо разом. Тобто ось вони в нас нахилились туди до стрічки. Останню петлю ми пров'язуємо просто лицьовою. Друга спиця. Перша петля в нас лицьова, далі 2 разом. Вони в нас вийдуть з нахилом праворуч, тобто просто 2 петельки пров'язуємо. І далі до кінця спиці в'яжемо лицьовими. Третя спиця. Пров'язуємо лицьовими усі петлі, окрім останніх 3. Три петлі залишили, оці 2 робимо з нахилом ліворуч. Для цього ми їх знімаємо і надягаємо іншим боком. Ось так. І тепер пров'язуємо разом. І остання петелька в нас лицьова. Четверта спиця. Перша петля в нас лицьова, далі 2 разом з нахилом праворуч. І до кінця спиці, до кінця ряду вже пров'язуємо просто лицьовими. Це був перший ряд миска, ми з вами зробили убавки з кожного боку. Другий ряд ми теж робимо убавки з кожного боку. Тобто 2 ряди поспіль робимо убавки. В'яжемо першу спицю до кінця, не доходячи 3 петельки лицевими петлями. Залишили 3 петлі. Ці 2 ми пров'язуємо разом з нахилом ліворуч, для цього знімаємо їх, перевдягаємо іншим боком і пров'язуємо однією петлею. І остання петля просто лицьова. Друга спиця. Перша петля лицьова, 2 разом з нахилом праворуч лицьовою, всі інші просто лицьові. Третя спиця. Всі лицеві петлі, окрім останніх 3. Ось ці 2 петлі ми з вами знімаємо, перевдягаємо іншим боком, пров'язуємо разом однією петлею. І остання лицьова. Четверта спиця. Перша петля лицьова, 2 разом з нахилом праворуч. І до кінця ряду в'яжемо лицьовими петлями. Таким чином ми в 2 рядах поспіль робили убавки з обох боків симетрично. Третій ряд ми в'яжемо без убавок. Тобто просто по колу пров'язуємо всі петлі лицьовими. Перша спиця всі лицьові. Друга спиця також всі лицьові. Третя спиця лицьові. І остання в ряду четверта спиця.
Ми теж її пров'язуємо всю лицьовими петлями. І таким чином треба скорочувати кількість петель миска, поки в нас не залишиться загальна кількість петель 16. Тобто 2 ряди поспіль ми робимо убавки з обох боків, 1 ряд в'яжемо без убавок. Залишиться в нас 16 петель, по 4 на кожній спиці. І вийде, що в нас на задній частині шкарпетки буде 8 петель, 4 і 4. І на передній частині шкарпетки буде 8 петель, 4 і 4 на кожній спицях. Коли у вас так залишиться, зустрінемось і будемо закривати мисок голкою. В нас на спицях залишилося 16 петель, по 4 петлі на кожній спиці. І ми зараз ось тут на початку ряду. Для того, щоб нам було зручно зшивати мисок, нам треба дов'язати до кінця першої спиці, тобто пров'язати ще ось ці 4 петлі, щоб ниточка в нас була ось тут. Давайте це зробимо разом. І давайте, мабуть, нам все одно треба буде для зшивання переносити з 4 на 2 спиці, тому ось цю задню частину шкарпетки я зараз оці останні 4 петлі пров'яжу ось цією 4-ю спицею, так, щоб вони в нас були на одній спиці. Тут вже без якихось убавок або скорочень, просто так пров'язали. І в мене задня частина шкарпетки повністю на одній спиці, 8 петель. Розвернули передньою частиною. І тут теж треба буде пересняти всі петлі на одну спицю. Ось так. Дивіться, що в нас виходить. 2 спиці по 8 петель. Ниточка в нас йде від спиці, яка від нас далі. Так, ось ця ближня спиця, ця та, що далі від нас. І ниточка ось тут. Тепер будемо зшивати. Оцей хвостик ми відрізаємо. Не дуже довгий, щоб він вам не заважав, але не дуже короткий, щоб було зручно зшивати. Так, я десь отакий хвостик відрізала. Заправляємо його в трикотажну голку. З тупим кінчиком голка повинна бути така товстенька, широченька, ну, я думаю, ви знаєте. І починаємо зшивати. Беремо ось так, як і лежить шкарпетка, тобто передньою частиною до себе, ниточку ось тут ззаду. Перше, що ми робимо? Вводимо голку ось в цю петлю, яка у вас на ближній спиці, так, щоб вона входила в петлю зверху. Бачите? Ось так, зверху. Знімаємо петлю зі спиці, залишаємо її тільки на гольці. Протягаємо туди ниточку. А ось в цю наступну петельку ми одразу ж вводимо голочку знизу петлі. Зараз поближче до вас, одну хвилину. О, бачите, знизу догори. Ось так. І цю петлю ми вже зі спиці не знімаємо, залишаємо її на спиці. Далі переходимо на другу спицю. Теж зверху заходимо, ось так, з того боку, з лицевого боку. І вводимо в першу петельку голочку, протягуємо ниточку, підтягуємо і цю першу петельку знімаємо зі спиці. І ниточку підтягнули. В другу петельку вводимо знизу. Що я маю знизу? На увазі знизу. Дивіться, ось петля, і ми ось так з виворота туди на лице. Так, на лицевий бік. Ось так. Дивимося, щоб вона тут у нас не зачепилася нитка за іншу спицю. Протягуємо. Петлю не знімаємо другу, бо ми одну вже зняли. Підтягуємо ниточку. Повертаємось на ближню до нас спицю. Вводимо в петлю зверху і знімаємо зі спиці. Протягуємо нитку. Підтягуємо. В наступну петлю на цій же спиці вводимо знизу вверх. З виворота на лице. Підтягли. Переходимо на другу спицю. Знов вводимо голку. Зараз фокус. О, вводимо голку
з лицевого боку на виворіт в петельку. Угу. І знімаємо її одразу зі спиці, ось так на голочку. Підтягуємо нитку. В наступну петлю на тій ж дальній спиці від нас вводимо голку знизу догори. І підтягуємо нитку, не знімаючи петлю. Давайте ще раз. Тобто нам на кожній спиці по черзі треба протягувати нитку через дві петлі. Першу з цих петель ми знімаємо, коли протягуємо в неї нитку, другу – ні. В першу петлю, хоч на цій спиці, ми спочатку вводимо голку зверху, тобто з лицевого боку на виворіт, а в другу, навпаки, з вивороту на лицевий бік. Давайте зробимо ще разом один раз або навіть декілька. Вводимо голку в спицю, яка до нас зараз ближче. Зверху, тобто з лицевого боку, на виворіт. Давайте спочатку так протягнемо нитку, потім знімаємо петельку. Першу петлю ми через неї протягли нитку і зняли. Друга петля ми вводимо з вивороту, з нижньої частини петлі на лицевий бік, на верхню частину петлі, нитку підтягуємо, але не знімаємо петлю. Те саме робимо на наступній спиці. В першу петельку вводимо зверху донизу, підтягуємо нитку, петлю першу знімаємо. В другу петлю вводимо знизу вгору, петлю не знімаємо, ниточку підтягуємо. Переходимо на наступну спицю. Ще раз. Зверху вниз і петлю знімаємо, знизу вверх і петлю не знімаємо. Міняємо спиці. Зверху вниз петлю знімаємо, знизу вгору петлю не знімаємо. Зараз вона в мене сама зіскочить. Ось так. Бачите, вже по 4 петлі на кожній спиці. Знов переходимо на цю спицю. Перша петля згори вниз і знімаємо її. Друга петля знизу догори не знімаємо. Знов переходимо на цю дальню спицю. Перша петля згори вниз і петлю знімаємо. Друга петля знизу догори, петлю не знімаємо. Залишилось нас ще по 3 петельки, давайте все ж таки разом доробимо. Згори донизу, петлю знімаємо. Знизу догори. Так, це не ти. О. Петлю не знімаємо. Переходимо на іншу спицю. Згори донизу, петлю знімаємо, ниточку підтягаємо. Знизу догори петлю не знімаємо. Змінюємо спицю. Дивіться, у нас тут залишилося вже по 2 петлі. Останні петлі ми в них будемо втягувати нитку тільки один раз. Тому ось тут уважно слідкуйте, коли по 2 петлі залишилося на спиці. Ми ось цю передостанню вставляємо голочку згори донизу, знімаємо петлю, підтягаємо ниточку. І ось цю останню петлю на цій же спиці вставляємо голку знизу догори і теж вже її знімаємо зі спиці, бо це останні 2 петлі, все. Ось так. Залишилось у нас ще 2 петлі на дальній спиці. Що ми робимо? В цю першу петельку теж вводимо голку згори донизу і знімаємо петельку. Підтягаємо ниточку, щоб було рівненько. А в цю петельку вже вводимо знизу догори і все. І теж одразу її знімаємо. Ось так у нас вийшло. Тут трохи нібито стирчить, але зараз заправимо ниточкою і будуть такі охайні в нас кінчики. Що ми робимо?
Нам треба цю голочку заправити туди до середини шкарпетки, тому я одну руку туди в шкарпетку засовую. Ось тут, в самому кінчику, вставляю голочку, протягую і так гарненько теж підтягую, щоб ось цей, бачите, куточок, який у нас тут стирчав, він затягнеться туди, всередину. Все, ось це в нас вже готова шкарпетка. Після ВТО цей краєчок стане ще рівніший. Дивіться, як в нас добре вийшло закрити петля в петлю. Дивіться, все рівненько, ніяких дірочок, нічого. І це було зовсім не складно, так? Тепер цей кінчик з виворотного боку закріплюєте там, в петельках зав'язуєте і обрізаєте, так? Все, шкарпетка в нас готова. Сподіваюся, все було зрозуміло. У всіх вийшло зв'язати ось такі спортивні шкарпетки. Вкорочені такі, з такою манжетою, без резинки поверху. Сподіваюся, що все було, ще раз кажу, зрозуміло. У всіх все вийшло. Чекаю на вас в своїх наступних відео. Якщо сподобалось це, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, якісь є питання. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам всім за увагу і на все добре, до побачення!